суботу, 25 квітня, Закарпаттям пронісся буревій із сильним вітром та грозою. Наслідком його у 7 районах стали повалені дерева на автошляхах, пошкоджені будинки, зірвані електропроводи, зруйновані теплиці, а разом з ними і врожай. Буревій завдав великих збитків і місцевим жителям села Теково. Внаслідок негоди населений пункт знеструмило, а в одному з будинків буря вщент зруйнувала крівлю. Наразі будівля знаходиться в аварійному стані. Потрощена будівля, відсутність даху та суцільний безлад у дворі. Ось такими стали наслідки суботньої негоди для сім'ї Уйфолоші, господарів житлового будинку по вулиці Дружби, 25, села Теково, що на Виноградівщині. Ця негода, яка відбулася 24.05, зробила наш будинок у ужасний стан. По подвір'ю ходити не можна, в аварійному стані є будинок. Знесло всю цей дах повністю, і другий поверх, одна стіна похилена, вона в аварійному стані. Ходити по подвір'ю неможливо. Пошкоджено поверхню в житловому приміщенні громадянки чи мешканки Уйфолоші, там біля 100 квадратних метрів покрівлі знесло, плюс там пошкоджені ще несущі конструкції стін. В зв'язку з цим і на сільській раді біля 300 квадратних метрів пошкоджено покрівлю адміністративного будинку. Ну, я не є спеціалістом по даній справі, але якщо вважати, які ціни сьогодні на ринку тільки по заміні металопрофіля, то це там по жилому будинку там біля 100 тисяч гривень. То так, середня, я не знаю точні цифри, але десь тих орієнтовна така цифра, а у нас около 200 тисяч гривень, то точно. Буревій був настільки потужним, що мешканці житлового будинку по вулиці Дружби, 25, у час негоди ховались у підвалі. До того ж, вітер не лише зірвав дах, а ще й перекинув його через огорожу і переніс на протилежний сусідський дім, цим самим сильно пошкодивши і сусідську крівлю. Господарка будинку пані Магдалина розповідає, ремонт потрібен терміново, дім у аварійному стані, та ще й погодні прогнози несприятливі. Однак ціни на відновлення даху захмарні, у сім'ї грошей на це не вистачає. Так як я є інвалідом другої групи, чоловік теж ніде не працює, безробітний, лікується у лікарні. Я звернулася на селищну раду, там якраз мала відбутися сесія сьогодні. Всі депутати, хоча були попереджені, не з'явилися. Сільська сесія так і не почалася. За словами жінки, депутати лише те й робили, що вели міжособистісні чвари. Ну, я сказала, що без акта звідти не піду. Мені треба кудись звертатися, щоб робити якісь роботи. Потім голова села із секретаркою пішли робити мені акт. А сесія так і не відбулася, бюджет не прийняли, ніякої допомоги я від них, навірно, не отримую. Я не знаю, куди мені звертатися. Про якусь допомогу комусь речі навіть не йде. Але, з свого боку, ми склали акт обстеження побутових умов даної мешканки села Теково, підписали. І ось із цим актом на руках єдине, що може зробити жителька пошкодженого будинку – звернутися до вищого керівництва Виноградівської районної ради та РДА чи до обласної влади. Жінка ж каже, так і робитиме і дуже сподівається на розуміння і допомогу районних та обласних чиновників. А поки ремонтують крівлю власними силами, наскільки це можливо. До слова, варто би було звернути увагу владним чи іншим уповноваженим органам і на внутрішні чвари у Теківській сільраді. Адже, за словами місцевих жителів, це просто справжній абсурд – мати на балансі чи не найбільше грошей всіх сіл району, а то й області – 2,5 мільйони. І не освоювати їх через міжособистісні перипетії.